Тернопільщина завершує 2016 рік впевненим поступом до якісних змін. Цьогоріч економіка регіону стабілізувалася. Відтак область демонструє покращення у сфері соціально-економічного розвитку. У 2016 році в економіку Тернопільщини стали більше інвестувати. Ми попали більше як 12 показниками в Україні в десятку кращих областей. Індекс будівельної продукції більше 1 мільярда гривень. Обсяг прямих інвестицій ми займаємо 4 місце в Україні. Індекс промислового виробництва сьогодні це 4 місце в Україні. Впродовж року в області втілювали 456 проєктів регіонального розвитку. Суттєво зросло і наповнення бюджетів завдяки реалізації реформи децентралізації. Рекордами цьогоріч стали вкладення державних інвестицій у соціальну інфраструктуру. Будують та вводять в експлуатацію нові школи, садочки, медичні заклади, дороги, очисні споруди, водогони. Хочу відзначити, що цього року на Тернопільщині суттєво зросли наповнення бюджетів. Я говорю про те, що фонд розвитку області – це щонайменше, увага, майже перевиконання по всіх місцевих бюджетах, щонайменше 300 мільйонів гривень по першому півріччі, і ми не менше очікуємо динаміку по другому півріччю.